партнер спортивних новин АМД Лабораторії, медичний центр з лікування волосся та шкіри голови. Унікальна формула АМД – крок назустріч здоров'ю. Ну і вітання, деталі спорт продовжують інформаційний вечір на 34-му телеканалі. Дніпродзержинська сталь припинила виступи у розіграші Кубка України з футболу. Представник другої ліги був розгромлений на домашньому майданчику стадіоні «Металург» одеським чорноморцем 0-4. Моряки ж вперше з 2007 року потрапили до чвертьфінальної стадії Кубка України. У Дніпропетровську на стадіоні «Метеор» завершилась фінальна частина чемпіонату України з регбі-лігу. Золото виграла команда «Легіон-13» з Харкова, яка фактично є основою збірної України з регбі. Дніпропетровський клуб РК «Дніпро» боровся за бронзу, проте завершив національну першість у кроці від нагороди. Про події у деталях у репортажі прямо зараз. Перше за останні 25 років Дніпропетровськ побачив на власні очі регбі. Стадіон «Метеор» став місцем проведення фінальної частини чемпіонату України з різновиду регбі, яке називається регбі-ліг. До розвитку англійського виду спорту на Дніпропетровщині долучилися молоді регіони. На самом деле он не является классическим и особо развитым в нашем регионе. Но я уверен, что с более частым проведением подобных мероприятий он будет получать большее количество и участников, и поклонников. Загалом в світі та в Україні найрозвиненішим є регбі-15, чи то класичне, а ось олімпійським видом спорту є регбі-7. Вперше у нього зіграють на Олімпіаді у Ріо-де-Жанейро у 2016 році. Особливості ж регбі-лігу такі. Нету схваток, як в класичному регбі-15. Більш динамічна гра, 6 попыток дается команде для того, чтобы завладеть городом соперника. Если не завладели городом соперника, мяч передается другой команде и предоставляется возможность той команде набирать себе очки. Молодий дніпропетровський регбійний клуб «Дніпро», який існує близько 2 років, культивує усі 3 різновиди і цього сезону виграв свій перший трофей – срібло першоліївського чемпіонату України з регбі-15. Відзначитися дублем у нинішньому сезоні команді Руслана Ярошенка не вдалося. Дніпро пробився до фінальної частини українського чемпіонату з регбі-лігу. Однак у поєдинку за бронзу поступився донецькому «Тайфуну». Наша команда – це абсолютно аматорська зборна, то есть всі працюють, учаться і в свободне время, якщо хочуть, приходять і грають. Ну, на тренировки, на ігри. Це самый функциональный із всіх видів спорту. Здесь і боротьба, і спринт, і все, що угодно совмещається. Поэтому, как бы хотілося б пригласити всіх желающих, будемо раді бачити. У фіналі чемпіонату України з регбі-лігу зійшлися донецькі «Тигри» та минулорічний володар золота національної першості харківський «Легіон-13». Харків'яни – це команда, яка фактично є основою збірної України. У фіналі вони, як кажуть, в одні ворота переграли «Тигрів», не давши тим заробити бодай жодного очка. Легіонівці кажуть, фінальна частина чемпіонату України стала для них просто черговим тренуванням напередодні міжнародної товариської зустрічі з англійцями. Нарабатывали сегодня определенные комбинации, потому что у нас сейчас сборная выезжает в Англию. И сегодня не все комбинации, которые мы планировали, у нас прошли. Как бы. Из-за этого ну, чуть-чуть мы расстроились. Ну а так, в принципе, команда отработала неплохо в защите. Ну, в атаке еще есть нюансы, которые надо нарабатывать. З 21 по 23 жовтня в спортивному залі стадіону «Метеор» пройшов 29-й відкритий всеукраїнський турнір з бадмінтону, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Гайдука. У змаганнях взяли участь найсильніші спортсмени з 8 міст України. Загалом же у Дніпропетровську виступили понад 70 бадмінтоністів. Підсумки підіб'є Павло Петренко. Цьогоріч Анатолію Олексійовичу Гайдуку мало виповнитися 85 років. Великий фанат своєї справи та хороша людина. Саме так характеризують його колишні колеги та товариші. За їх словами, Анатолій Олексійович жив бадмінтоном. Це чоловік, який пропадав все своє свободне час на площадках спортивного клубу. Це чоловік дуже великої енергії. И человек, который всегда хотел, чтобы все самое лучшее было на «Метеоре». Именно поэтому он инициировал создание спортивных наших баз –
Окрім розвитку бадмінтону у Дніпропетровську, Анатолій Гайдук приймав участь у встановленні фігурного катання, допомагав легкоатлетам та плавцям. За його часів спортсмени мали одні з найкращих умов підготовки в Україні. На посаді тренера збірної СРСР з бадмінтону він приводив її до завоювання командного Кубку Європи. Серед його вихованців Костянтин Вавілов, на честь якого у листопаді метеорівці проведуть турнір. Уже в початку ноября ми будемо проводити турнір пам'яті Олександра Максимовича Макарова. І в кінці місяця у нас буде турнір пам'яті Костянтина Васильовича Вавілова. Це чемпіонат України, куди приїдуть сильніші бадмінтоністи-парники. Ми очікуємо, що це буде дуже значимий турнір для нас і для наших бадмінтоністів. Нинішній турнір традиційно зібрав представників найсильніших шкіл бадмінтону – Харків, Макіївка, Одеса та, звичайно, Дніпропетровськ. Цікаво, що в змаганнях беруть участь не тільки юні спортсмени, а й вже досвідчені майстри міжнародного класу. Наприклад, неодноразовий призер світових кубків та учасник двох олімпіад Владислав Друщенко став переможцем в одиночній категорії та у міксі з Наталією Головкіною. У чоловічому фіналі він в двох партіях обіграв харків'янина Віталія Конова. У жіночій категорії перемогла 19-річна представниця слобожанського бадмінтону Єлизавета Жарка. В чоловічій парі золото здобули Конов та Яковлев, а у жіночій двійці – Головкіна та Жарка. Загалом дніпропетровці зайняли два перших та по одному разу друге та третє місця. Як відзначив один з найталановитіших молодих бадмінтоністів, вихованець «Метеору» Кирило Леонов, участь у даному турнірі – хороший досвід. Я ще останній рік являю сеньором, але буду участвувати на взрослому турнірі в Венгрії і планую виграти кілька ігор, так як слишком далеко і пройти не вийде, скоріше всього, тому що турнір високого рівня, але виграти кілька ігор і показати достойний результат – я б дуже хотів. І в мене це останнє повідомлення на сьогодні. Завтра буде набагато більше цікавих деталей, тож побачимося. Дякую всім за увагу та до зустрічі. Партнер спортивних новин АМД «Лабораторії» – медичний центр з лікування волосся та шкіри голови. Унікальна формула АМД – крок на зустріч здоров'ю. Партнер прогнозу погоди – ексклюзивний будинок «Шпалер Есордіо». Достойний акцент у вишуканому інтер'єрі. Есордіо – гармонія, розкіш, престиж. Ексклюзивний будинок «Шпалер Есордіо» пропонує великий асортимент шпалер від світових брендів «Лімонта», «Домус Параті», «Южепа», «Косвік» та багатьох інших. Робота команди професіоналів базується на особистому відношенні до кожного покупця. У будинку «Шпалер» також представлені люстри з оригінальними стразами «Сваровські». «Есордіо» – достойний акцент вишуканого інтер'єру. Запрошуємо відвідати будинок «Шпалер» на проспекті Кірова, 58.